У справі львівського волонтера Сергія Чижа, якого 6 березня викрали з центру Тернополя, побили і відібрали автомобіль, з'явилися нові обставини. Потерпілий заявляє, що має нове підтвердження того, що до злочину причетні представники правого сектору. Подробиці далі. Посеред білого дня 6 березня у центрі Тернополя озброєні чоловіки викрали волонтера АТО Сергія Чижа. Його вивезли у поле, побили, там залишили непритомним і викрали машину атовця. Прийшовши до тями, Сергій Чиж самотужки добрався додому. Чоловік розповідає, що викрадачів було троє. Серед них син командира ДУК правого сектора Андрія Стемпіцького Микита Сушельницький та охоронець Стемпіцького Сергій Хміль. Приїхали вони на автомобілі з автопарку Віктора Януковича. Авто перебуває в розшуку. Постраждалий вважає, що злочинці просто хотіли у нього забрати автомобіль «Додж», яким він возив допомогу в АТО. Адже цей транспорт придбати в Європі важко. Його привезли з Америки. Злочинців досі розшукує поліція. У потерпілого було відео, на якому видно викрадачів, а недавно з'явилося нове відео, тобто нові докази. Хотіла зупинитися саме на особах, яких ми бачили 6 чоловік. Це власне, син Андрія Стемпіцького, ми бачимо, Микита Сушельницький. Ми бачимо, як витирає об бордюр, об асфальт ґрунт своїх підошв. Ну, я думаю, ви самі розумієте, що це означає. Оце, власне, ця автівка чорна, перша, яка прибула, це «Шевроле», який знаходиться в угоні і числиться за Київською прокуратурою. Це, власне, друга автівка, це викрадений автомобіль «Додж Рам». Зараз ми бачимо безпосередньо всіх учасників. Крім того, каже Сергій Чиж, нещодавно представники тернопільського правого сектору намагалися вирішити спільну проблему. А це означає, за словами потерпілого, що вони зацікавлені, аби справу закрили. А отже, це ще один доказ, що організація таки мала відношення до злочину. Зустріч відбулася прямо біля міського відділу міліції. Підійшов Василь Лабайчук, захотів таку, ну, сказати, приватну розмову, де він сказав: «Давай так, ти не пишеш заяву в міліцію, ми тобі повертаємо зброю і повертаємо тобі викрадені речі. Бо там в мене, я тільки повернувся з того, там були дуже дорогі бронежилети, окуляри, такі. І ми обмінюємо ці всі речі взамін на те, щоб ти не писав заяву, не порушувала кримінальної справи. Ну, вибачте тих людей там за такі поступки». На що він відповів: «Ні, такого не буде». Та поліція каже, що відео, на якому видно момент викрадення волонтера, для них не є доказом. І осіб, яких видно на тому відео, визнати винними не можуть. Наразі представники правого сектору запевняють, що їх організація до викрадення не причетна. Проти нападників відкрито дві кримінальні справи – за викрадення людини і за викрадення авто. Сергій Чиж подав поліцію ще одну заяву, де написав про те, що злочинці його побили, аби поліція відкрила ще одну справу за розбійний напад.